Від 8 ранку на вулицях Полтави працює ця мобільна мийка. Сьогодні виїхала вперше. Тут бак миють та дезінфікують. Під тиском вимиває знутрі бак. Другий процес йде полоскання, його миє з усіх боків. Цей процес миття хвилин за 7-8 проходить миття одного бака. Нині комунальники миють баки на вулиці Коваля. Сюди кілька разів на тиждень викидає сміття полтавка Інна Фундерат. Як завжди, від сміттєвих баків є запах. Це добре, бо не буде специфічних запахів, буде чистіше. Машина курсує за тим же маршрутом, що й автівки, які вивозять сміття, та миє баки після їхнього очищення. В зв'язку з тим, що контейнери не милися на протязі 14 років всього існування, скільки вони стоять в нашому місті, задіяна ще бригада, яка паралельно прибирає майданчики, вони задіяні в тому, що допомагають заздалегідь чистити контейнери для подальшого їхнього миття. Така машина вміщує 5 тисяч літрів води. На мийку одного контейнера витрачають близько 20 літрів, говорить Дубовський. Тобто загального об'єму води в машині вистачить на 250 сміттєвих баків. Грязна вода не виливається з машини. Спеціальний насос викачує її в два інших бака, спеціально призначені для грязної води. Чисту воду ми їдемо, набираємо на водозаборі «Зелений острів». Цей автомобіль виготовили у Туреччині, зібрали у Кременчуці. На нього витратили майже 7 мільйонів гривень з міського бюджету, каже Тарас Бойко. Графік роботи цього автомобіля буде з 8 ранку до 5 години вечора. В зимовий час по тих технічних характеристиках, які ми маємо, тобто вона має змогу працювати тільки до 7 градусів з мінусом. За словами Тараса Бойка, така мобільна мийка контейнерів у Полтаві перша. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.